Якщо ви схожі на більшість фермерів, ви завжди думаєте про вартість матеріалів та витрачений час, коли оцінюєте вартість інвестиції. Незалежно від того, чи ви виконуєте садіння, посів, обприскування або розкидання, внесення потрібної кількості продуктів у потрібному місці є найважливішою умовою отримання максимальної користі від сільськогосподарської культури. Однак при ручному керуванні своїм причіпним пристроєм досягнення цієї мети може бути складним завданням навіть для досвідчених операторів, що в результаті призведе до марнування матеріалів і підвищення витрат. Ось чому компанія Trimble є першовідкривачем у розробці технології автоматичного керування нормою та внесенням, яка дозволяє автоматично вносити потрібну кількість матеріалу у потрібному місці, в результаті усуваючи проблему перевитрати матеріалу, та дає змогу отримувати значно більший прибуток. Незалежно від марки вашого трактора або агрегату, у Trimble є потрібна вам технологія для контролю внесення матеріалів. Field IQ – це наша фірмова система керування внесенням сільськогосподарських матеріалів. Обладнання Trimble встановлюється безпосередньо на вибраному вами агрегаті та контролюється нашими дисплеями. Завдяки контролю змінної норми внесення, автоматичному керуванню секцією, моніторингу висіву та контролю швидкості робочих органів розкидачів, Field IQ забезпечує максимальну гнучкість, яка цілком задовольнить потреби вашого господарства. У вас уже встановлене заводське обладнання для керування нормою внесення та відключенням секцій? Підключіть його до наших найкращих у своєму класі навігаційних дисплеїв за допомогою протоколів змінної норми Trimble Universal Variable Rate (TUVR) та Serial VR, або ж за допомогою інших протоколів. А ще ви можете використовувати карти приписів та аналітику Trimble для автоматичної корекції цільових норм та автоматичного відключення секцій. Використовуєте декілька різних марок агрегатів? Ізобас дозволяє підключити їх усі, навіть якщо ваше обладнання не має заводської підтримки протоколу Ізобас. Платформа Trimble Precision IQ включає підтримку цього міжнародного протоколу різними способами, в тому числі за допомогою універсального виводу та контролера задач. Із системами Trimble Green Seeker та Weed Seeker 2 ви можете відмовитися від карти внесення. Ці системи використовують високотехнологічні оптичні датчики для оцінки стану культури або виявлення окремих бур'янів під час пересування полем. Ці датчики інтегруються з вашим дисплеєм для автоматичного внесення потрібної кількості матеріалу безпосередньо на сільськогосподарську культуру або бур'ян на кожному проході, що усуває потребу в обприскуванні всього поля та дозволяє вам зменшити витрати на хімікати. Дисплеї Trimble із технологією Precision IQ є достатньо гнучкими для підтримки всіх ваших потреб у керуванні нормою та внесенням. Рідина, насіння, безводні матеріали та гранульовані добрива – все це можна картографувати та реєструвати при внесенні за допомогою однієї з наших систем. Чітко контролюйте норму витрати матеріалів або застосовуйте контроль змінної норми з приписами. Ви самі вибираєте спосіб і масштаб економії. Це лише один аспект концепції Trimble Connected Farm – забезпечувати застосування потрібної технології в полі, не покидаючи офісу, і в такий спосіб працювати розумніше, швидше та ефективніше.